за попередніми даними. На жаль, ми втратили за сьогодні вже 137 наших героїв, наших громадян. З них 10 офіцерів. Поранено 316. Сьогодні ми чули з Москви, що вони таки хочуть говорити, вони хочуть говорити про нейтральний статус України. Я кажу усім партнерам нашої держави, зараз важливий момент, вирішується доля нашої країни. Я запитую них, чи ви з нами? Вони відповідають, що з нами, але нас із собою в альянс вони брати не готові. Ми не боїмось говорити з Росією, ми не боїмось говорити про все, про гарантії безпеки для нашої держави. Не боїмось говорити про нейтральний статус. Ми ж зараз не в НАТО. Але які при цьому у нас будуть гарантії? І найголовніше, які конкретно країни нам їх дадуть? Розмовляти про закінчення цього вторгнення потрібно. Про закінчення цієї війни потрібно. Але зараз доля країни повністю залежить від нашої армії. Medcom.id, a part of Media Group Network. Ayam kalau diaduk-aduk jadi cair. Seriously, diaduk kayaknya ya. Oh, perlu luar negeri gimana ya? Ini demi kemajuan bangsa Indonesia. Isu kebangkitan PKI ini dihentikan. Medcom.id, a part of Media Group News.